За тиждень в Україні запрацює новий закон про мобілізацію. Він передбачає, що всі військовозобов'язані протягом 60 днів мають уточнити свої дані. Теоретично це можна буде зробити на вибір у ТЦК, ЦНАП або ж в електронному кабінеті призовника. Але реально поки оновити дані можна лише у військкоматі. Тож багато українських чоловіків вирішили не чекати, коли запрацює новий закон, а вже пішли до ТЦК оновлювати дані. Під військкоматами навіть у дощ, як у перші місяці війни, знову черги. Треба встати на учет, то буду прописуватися в Києві, так що недавно свадьба була. Держава від мене вимагає тепер, щоб я сюди прийшов. Оскільки я знаю, що усі будуть чекати останнього дня, щоб прийти, я не хочу просто стояти в дуже великій черзі. У мене по роботі плюс закон. Я був непридатний у мирний час, новий закон, все змінилось. Я вже пройшов на комісію, годен, сказали. Кого бронь, заставили штрих ставити, щоб вже на лобі було видно, що ти не то саме, не камельфо. Тому що в нас то брали воєнний паспорт, несло, забрав воєнники і йшли і ставили бронь. А тепер сказали, пройди ВКЛК і постав штрих-код і ще якась там печать. Заохочує чоловіків йти до ТЦК і підвищення штрафів для тих, хто не оновлює дані ще 5 років. Нині тим, хто більше 5 років не приходив у військкомат, доводиться платити від 1700 до 3400 гривень. Однак цього тижня парламент ухвалив законопроєкт, який збільшує штрафи за неоновлення даних чи неявку за повісткою від 17 тисяч гривень за перше порушення до 25,5 тисяч гривень за повторну відмову йти у ТЦК. Новий указ буде там, наскільки я зрозумів, що там будуть штрафи дуже великі. Все одно прийшлось би хоч так, хоч так. Щоб потрапити до ТЦК, треба пройти цілий квест. Військовозобов'язані складають список, згідно якого їх кличуть всередину. Так як військкомат приймає лише з 9 до 1, за робочий день проходить менше 20 людей. Тож доводиться або займати чергу о 5 ранку, одразу по закінченню комендантської години, або проводити під ТЦК по 3-4 дні. При цьому просто зайняти чергу і прийти післязавтра не можна. Тут постійно проводять переклички. І тих, хто здався, так і не дійшовши до воєнкома, викреслюють зі списку без вагань. 49-й, 63-й. Я десь 65-й в черзі. Прийшов десь о пів на 9-й. З 9-ї десь вже 76-й наче. За третій день я зараз 17-й. Я записався рано. Після 5-ї. А це прийшов на 8:30. Вроді сьогодні попаду з першого разу. А котрі в черзі? 18-й. У ТЦК чоловіків, які прийшли на уточнення даних, відправляють на ВЛК. Проходження медкомісії займає ще 3-4 дні. Там черги. Ну, з'їдьте на гарматну 36, побачите там, що там, що всередині. Що на коридорах хлопці ходять. Можна було б створити якісь електронні черги, підготуватись до цього якось, а то все як 10 років тому. Після ВЛК чоловіки знову повертаються у черги під ТЦК на ті самі 3-4 дні. Коли усі дані нарешті вносять у військовий квиток, військовозобов'язаних випускають додому. Чоловіки у черзі кажуть, не чули, щоб когось мобілізували одразу після уточнення даних. Я такого не чув, що примусово. Я дивлюся, щоб ніхто не говорив, що примусово зразу забирають. Такого нема. В режимі очікування. Що з ними буде далі? Так, щоб зразу потім відправляли кудись на бойові дії, такого не чув. У Міністерстві оборони кажуть, після прийняття нового закону про мобілізацію побільшало чоловіків не тільки під ТЦК. Значно більша кількість українців зацікавилась і рекрутинговим набором до ЗСУ. Однак найбільшого напливу добровольців чекають уже після того, як документ вступить у силу. Рекрутинг – це саме для свідомих людей, які своїм життям керують, які хочуть свідомо визначити, а що зі мною далі буде відбуватися. Якщо в тотальній невизначеності, в якій ми зараз живемо, та є хоча б якийсь елемент вплинути на цю невизначеність, то це саме для цих людей, які бачать цьому перспективу. Нині в Україні працює 20 рекрутингових центрів, зокрема на базі ЦНАПів.
Тут можна ознайомитись з відкритими вакансіями у війську, підшукати щось, що підходить саме вам. У Міноборони кажуть, йти в армію через рекрутинг, а не по мобілізації, набагато вигідніше. Адже так людина сама може обрати, ким іде служити, враховуючи власний досвід, фах, стан здоров'я і навіть знайомство у підрозділах. Також нині можна підписувати контракт не на якийсь період, наприклад, 5 років, а до закінчення військового стану. Людина може прийти в наші центри. Це вже 20 центрів по Україні. Незабаром їх буде ще більше. Ми активно далі відкриваємо. Мета та, щоб можна було фізично прийти і поспілкуватися. Це цивільні люди, це фактично це працівники ЦНАПа, яких ми готуємо. Потребують необхідні тренінги, мають доступ до бази даних, мають контакт з військовою частиною. Також підшукати підходящу вакансію можна через онлайн-платформи LobbyX, Work.ua, Roboty.ua та OLX Робота. Це класичний пошук і найм, як відбувається до бізнесової, до тої чи іншої компанії. Тобто сили оборони стали роботодавцем для шукачів, для громадян України. З березня в Україні запрацювали нові правила рекрутингу. Раніше листи відношення від військових частин були скоріше рекомендаційними. Однак військовими на власний розсуд часто відправляли людей в інші підрозділи. Щоб не втратити потенційного бійця, командири направляли підходящих кандидатів у дружні ТЦК, часто в іншому регіоні, у якому було відкрите замовлення саме від цієї військової частини. Потім, поки кандидат знаходився у навчальному центрі, командир бригади домовлявся безпосередньо з командиром навчального центру, щоб по закінченню фахівця направили на конкретну посаду. Однак з березня Міноборони спростили цю схему. Тепер усі підрозділи Сил оборони поділені на пріоритетні до укомплектування і ні. Якщо людина хоче приєднатись до непріоритетної бригади, то її керівництво має погодити це зарахування з Генштабом. Якщо ж підрозділ є пріоритетним, то він просто видає лист відношення своєму майбутньому бійцю, з яким він йде до ТЦК. Це ті частини, які стоять безпосередньо на лінії зіткнення, воюють, або відводяться для відновлення і до укомплектування. Він почався, там було порядка 80 частин. Останні числа лютого, в квітні крайній список, там порядка 120 вже частин. Тобто він зріс перелік. Якщо кандидат служив протягом останніх 10 років у спорідненій чи прямій військовій спеціальності, то після оформлення документів у ТЦК його направляють прямо у підрозділ. Якщо військового досвіду нема, то спочатку кандидат їде до навчального центру, а вже після цього власне в обрану військову частину. Кандидатів, які пройшли підготовку, заборонено спрямовувати до інших військових частин, крім тих, які зазначені в рекомендаційному листі. Якщо ж на якомусь етапі виникають непорозуміння, треба негайно скаржитись. У людини є можливість телефонувати нашим рекрутерам, а у них є обов'язок супроводжувати таку людину. Відповідно, ці непорозуміння далі вирішуються. Якщо рекрутер на своєму рівні або свого старшого не може вирішити, це питання ескалюється вище. Тоді вже ми на вищому рівні комунікуємо з Генеральним штабом, а вони відповідно або з ТЦК, або з навчальним центром, де таке непорозуміння виникло. Однак треба зауважити, що потрапити до лав Сил оборони через рекрутинг важче, ніж за мобілізацію. Рекрутинг – це завжди контракт, а до відбору кадрових військових держава ставиться ретельніше, ніж просто до мобілізованих. Саме тому навіть в описі вакансії айтішника, наприклад, пишуть, що на посаду беруть виключно повністю здорових чоловіків. Це може займати від 1 до 3 місяців, оскільки людина, яка йде на військову службу за контрактом, проходить, якщо можна так сказати, посилений медогляд. Є певні винятки, коли людина за контрактом не може служити за контрактом. Це так, що повелося з, скажімо так, довоєнних часів. По нормам, по вимогам, дійсно, для контрактника вимог дещо більше, ніж для мобілізованого, в тому числі по фізичному стану, по здоров'ю. І процес оформлення він триваліший, тому що людину дійсно вивчають з різних боків. Там більше документів треба принести. Нині у Силах оборони є 10 тисяч відкритих вакансій. В основному – бойові. ЗСУ потрібні водії, стрільці, гранатометники, оператори БПЛА, кулеметники та навідники. Тоді як українці через систему рекрутингу намагаються знайти собі більш цивільні посади. Вакансії, які зрозумілі пересічній людині на вулиці, це діловод, кухар, психолог. От ці вакансії залишаються з найвищими відгуками.
І, відповідно, бойові вакансії мають нижчу кількість відгуків. Третя штурмова бригада – одна із найбільших у силах оборони. Тут роблять ставку саме на добровольців. Причому, на відміну від ситуації по рекрутингу загалом, до третьої штурмової приходять саме ті, хто хоче воювати в піхоті. Основна маса молоді, яка до нас приходить, це бойові посади. Тобто всі хочуть бути штурмовиками. Ну, тому що піхотинець – це саме небезпечна, але й саме шанована професія. Звичайно, у нас є люди, які хочуть там і ВПЛАшники, і водії, і так далі. Але в тилові посади – це зазвичай люди з якимись вадами здоров'я, або які вже по віку просто піхоту не вивозять. Середній вік людей, які хочуть стати бійцями третьої штурмової, трохи за 20. Тобто це ті, хто ще навіть не підпадає під мобілізацію. Приходять іще юніші кандидати. Однак, якщо людині менше 21 року, для служби в армії необхідний дозвіл від батьків. У бригаді впевнені, молодь іде саме до них, тому що знає, що тут їх не кинуть в бій без підготовки. У наших всіх інструкторів є бойовий досвід, і там не цей досвід, він не обмежується там, не знаю, попаданням під 2-3 обстріли, да? Тобто це стрілкові бої. Звичайно, що коли молоді хлопці спілкуються з такими інструкторами, то ну, типу, якби відчуття страху, воно вже саме по собі зникає. Артему 19 років, він із Краматорська. Російська ракета знищила його будинок, дивом ніхто не загинув. Тепер він прийшов до третьої штурмової мститися за свій дім, місто і країну. Дали мені направлення на ЦЦК ВЛК, я пішов, там ніяких проблем не було. Я сказав, що я рекрут, ну, по контракту, до мене одразу все провели, все допомогли і все. За 1-2 дні я пройшов все. Євгеній, 21. До вступу у Сили оборони дівчина готувалася останні 1,5 роки. Врешті-решт свій вибір теж зупинила на третій штурмовій. Я вважаю її одною з найсильніших. Вона показує себе на полі бою, ми бачимо результати третьої штурмової. Ну і також я знаю відношення особового складу в третій штурмовій. І особовий склад – це найцінніше, що є в третій штурмовій. Тому відношення – це одне з найважливіших було у мене при виборі, куди йти. В бригаді кажуть, залучати добровольців допомагає і медіа-активність. Білборди, інтерв'ю з командирами та бійцями та роз'яснювальна робота. Медіа-активність – це великий, якби, ну, тобто це велика доля рекрутингової кампанії. Чому? Тому що якщо б про нас ніхто не знав, до нас би ніхто і не приходив. Тому, звичайно, що це, ну, це дуже важливо, це з цим треба працювати. До другої річниці війни дослідницька агенція InfoSapiens провела соцопитування, у якому дізнались, чому українські чоловіки бояться йти служити до війська. І як не дивно, але страх інвалідності чи смерті опинився лише на третьому місці. Набагато більше військовозобов'язаних лякає недостатнє матеріальне забезпечення та відсутність необхідного навчання. Також в першій п'ятірці страхів опинились невизначені строки служби та ймовірність потрапити до поганого командира. І якщо строки служби визначаються на законодавчому рівні, то боротися з іншими страхами мають як самі бригади, так і на рівні держави. Як показує приклад деяких підрозділів, це цілком можливо. І без цього масово залучити добровольців у військо не вийде.